Продовжуємо роботу Live Studio День і разом з вами повертаємося до обговорення найактуальніших подій та новин світу України і, звісно ж, Одеси. Починаємо цей тиждень саме разом з вами і будемо говорити сьогодні про завантаженість одеських доріг. Також, знаєте, в народі кажуть, понеділок день складний, але втім, сьогодні маємо зранку дуже гарну погоду, плюсову, що важливо, так, і сонячну. Але, звісно, сьогодні мають бути по місту затори. Чи є це вони насправді, та як взагалі виглядає сьогодні місто, ми дізнаємося у моєї колеги Мішель Арман. Саме їй я наразі передаю слово, і вона більш детальніше розповість про завантаженість доріг на Одесі. В Одесі, перепрошую. Вітаю, Дені. Наразі дивлюся на мапу міста через додаток і просто це жах, тому що понеділок прийшов до нас помаранчево-червоним. Взагалі весь центр міста стоїть майже. Проїхати дуже складно. Всього кілька вулиць зелені, але Успенська, Мала Арнаутська, Велика Арнаутська, Жуковського, Преображенська, вони всі червоні просто. Також зранку сталося декілька ДТП. На сортирувальні сталося ще вранці, там зіткнулися «Інфініті» та автівка «ВАЗ». Потім на Героїв оборони академіка Заболотного невеличка сутичка автівок, але наразі ще невідомо, наскільки вона серйозна, та як мені передали через додаток водії, ще на Вільямса, Ільфа і Петрова серйозне ДТП. Також, як стало відомо ще зранку, водії таксі хочуть бастувати сьогодні ввечері від 18.00 до 22.00, не будуть приймати замовлення, будуть скидувати всі дзвінки. Вони жаліються на те, що дуже низька оплата та дуже велика ціна за паливо. Дені. Дякуємо, Мішель, що розповіла про ситуацію на одеських дорогах. Ми разом з вами будемо далі її відслідковувати. Ну, а поки що переходимо до наступної теми. Поговоримо про те, що українці зможуть отримувати 10-кратну компенсацію за комуналку. Адже маємо такий законопроєкт. Про це йдеться в законопроєкті номер 3097. Це буде можливо у тому разі, якщо постачальник комунальної послуги надішле завищену платіжку, тож людина зможе отримувати від нього компенсацію у 10-кратному розмірі. Йдеться саме про ту зайву суму, яку вам можуть нарахувати. Цей законопроєкт номер 3097 19 лютого відправили у комітет, на комітет доопрацювання два нардепи від «Батьківщини» Олександр Абдулін та Сергій Власенко. Власне, вони і є авторами цього законопроєкту. Наскільки він буде взагалі доцільним та як буде працювати, ми дізнаємося наразі думку експерта у галузі ЖКГ. До нашої студії доєднається вже за декілька хвилин Сергій Звеліндовський. Гадаю, багато глядачів сьомого каналу знають Сергія, адже він постійно допомагає одеситам саме у вирішенні питань у галузі ЖКГ. Тож будемо питати в нього, чим викликаний такий законопроєкт, чи буде він дійсно дієвим. І от якщо навіть будуть такі рішення, що комунальники мають повертати кошти за надбавки, так, за зайву суму, яку вам нарахували, чи будуть вони це робити? Адже знаєте, як показує практика, якщо є рішення, це ще не показує того, що це рішення буде виконуватися, тож чекаємо Сергія Звеліндовського. Ну, а доки ми очікуємо зв'язку, нагадаю, наступну тему, про яку ми будемо сьогодні говорити. Українська телеведуча Поліна Неня заявила про викрадення дітей. Саме цю інформацію будемо обговорювати з нею. Нагадаю, йдеться про її конфлікт з колишнім чоловіком. Та з приводу того, що вони наразі, на жаль, не можуть вирішити, в кого будуть діти, точніше, є рішення суду, але от маємо інформацію від Поліни, що її дітей Теону і Теодору викрали. Тож будемо про це говорити згодом, а наразі повертаємося до теми компенсації за зайву комуналку у ваших платіжках. На зв'язку з нашою студією, експерт у галузі ЖКГ Сергій Звеліндовський. Сергію, вітаємо вас. Добрий день. Тож от маємо таку інформацію від Верховної Ради, так, що збираються компенсувати от людям ті зайві платіжки, ту зайву суму, яку нараховують. Перше, що хотілося б дізнатися, так, наскільки часто взагалі людям нараховують оті зайві гроші у платіжках? Понимаете, дело в том, что сегодня вообще установить, где лишние, где не лишние,
сложно из-за того, что государство, я имею в виду, как институт государства, полностью устранился от контроля за ценообразованием, цен на коммунальные платежи, и полностью устранился от контроля за качеством предоставляемых коммунальных услуг. Поэтому придумывать какой-то законопроект, ну, не знаю, мне кажется, довольно странно это будет выглядеть. Вы верните просто-напросто государственный контроль в части ценообразования и формирования себестоимости и рентабельности. И не надо изобретать велосипед. У нас никто не отменял закон Украины о бухгалтерском учете. Понимаете? У нас никто не отменял систему ценообразования на основании себестоимости фактической, затрат, потраченных на производство тех или иных услуг коммунальных. Поэтому пока не будет возвращен контроль, никакое постановление Кабинета министров об ответственности монополистов, оно не будет работать. Потому что мы с вами сколько, вот за последние лет 10 кто-то видел хотя бы одну калькуляцию на газ, на электроэнергию, на водоснабжение. Мы же ничего этого не видим. Каким образом тогда законодатель собирается реализовывать свой проект закона, ну, впоследствии, дай бог, закона, закон, как реализовывать закон, если у нас отсутствует контроль за ценообразованием. Завтра любой поставщик скажет, ну вот я считаю, вы не хотите, вы со мной не согласны по поводу, что у вас получилось 220 киловатт, а вы считаете, что 180, ну я вам буду тогда считать не по рубль 60, а по рубль 90. То есть отсутствие, во главе угла стоит отсутствие контроля полностью. У нас вся энергетика практически в частных руках и без контроля, ну... Не надо изобретать велосипед. Понятно, что никакая власть, она сегодня, к сожалению, такова, никто не будет поднимать вопрос национализации энергетической отрасли, хотя это абсолютно реально. И, как то кажут, на часе. Но вернуть контроль за ценообразованием, контроль за уровнем рентабельности, нет проблем. И вот когда будет контроль, когда будет фиксированный уровень рентабельности, вот тогда можно вводить ответственность за несоответствие реально предоставленных услуг и сумме выставленной платежки. Но тут второй момент. А что будем делать с газом? У нас газ не соответствует ГОСТу. У нас газ не соответствует тем требованиям техническим, которые должны быть. Это все знают, а эту ответственность на кого будут перекладывать. Поэтому введение, вот этот законопроект вроде бы интересный, но на самом деле без внедрения контроля, жесткого контроля за ценообразованием со стороны государства, он работать просто не будет. А якщо от ухвалять тільки саме його, так, от інші питання, про які ви зазначили, ну, їх не вирішать. А чи слід очікувати покращення саме від цього законопроєкту, так? А чи будуть дійсно комунальники виплачувати ось цю компенсацію людям? Ну, не будет он, понимаете, не будет этот законопроект работать. Они компенсацию не будут выплачивать, потому что вы, если вы обратили внимание, ну не вы, а все граждане, сегодня практически перестали ходить контролеры по потребителям услуг. Если еще 10 лет назад у нас каждый месяц приходил контролер с Горгаза, каждый месяц приходил контролер с РЭСа, и они устанавливали фактическое количество потребленной услуги. Сейчас, еще в 2015 году были внесены противозаконные нормы в ряд законов, да, и в ряд норм, извините за тавтологию. Сегодня вы обратите внимание, мы с вами сообщаем о показаниях приборов учета по телефону. Но, извините, а как можно формировать бухгалтерский учет по телефонным данным? То есть сегодня работать этот закон будет тогда, когда для начала пусть для начала вернут ну, назовем это институт контролеров, которые ходят по объектам. А что, я звоню, я не дозвонился, мне нарисовали от фонаря какой-то объем потребленных там либо киловатт, либо кубометров газа. Но впереди планеты всей у нас, конечно, эти горгазы. Они рисуют людям по 2000 кубометров за месяц.
по 800 кубометров за месяц, то есть даже не стесняется. Но они поубирали всех контролеров. Сегодня для того, чтобы мы с вами имели документ, который ляжет в основу определения законно или незаконно, это должна быть ведомость, фотофиксация, что угодно. Но сегодня этого нет. Сегодня мы водоканалу передаем по телефону данные, Горгазу мы передаем по телефону данные, Облэнерго мы передаем по телефону данные, и тем самым мы полностью нарушаем закон Украины в бухгалтерском учете о порядке формирования данных по дебиторской и кредиторской задолженности. Потому что на основании телефонных разговоров такие данные не формируются. Они формируются только на основании первичных документов, которые имеют какие-то признаки документальные, подписи, рост и так далее, и так далее, и так далее. Ну вот, понимаете, поэтому этот законопроект, он может быть интересный, но давайте вернем контролеров. А вот когда вернут контролеров, и законопроект не нужен будет. Пане Сергію, спасибі вам, що доєдналися до роботи нашої студії. На зв'язку з нами був Сергій Звеліндовський, експерт у галузі ЖКГ. Обговорювали те, що українці зможуть отримувати 10-кратну компенсацію за комуналку у випадку, якщо ухвалять законопроєкт номер 3097.